я обмальовую деталі. Це є на балаклаву. Задня частина, обмальовуємо лоб і обмальовуємо низ. Тоді викрою і передаю дівчатам шити. Наступний етап – вирізання деталей. Цим займається Марія Завальніцька. Беремо додому, роздаємо, теж малюємо, даємо людям, сусідам. Сусіди вирізають, діти вдома вирізають. Я сижу до третьої, до півчетвертої, доки світло є, шиємо. Так всі дівчата. Швея Наталія Митовинська каже, коли вимикають електрику, вона працює з генератором. Дівчата при фонариках ріжуть багато, налобні фонарики, нам все допомагає. Буде весна, буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна. Наша віра єднає серця, Україна навіки жива. За місяць роботи вони пошили 1000 наборів, у які входять шапка, хомут та балаклава. Всі лекала розробляли самі, схеми шукали в інтернеті. Швейний цех розташували вдома в Анатолії Слободянюк. Взагалі, як я формувала викривки шапки, якраз був період перезувати автомобілі з літніх колес на зимові. Я приїжджаю на шиномонтаж, беру шапку, бігаю по всіх чоловіках, які стоять в черзі, і пробую так, тут мінус сантиметр, тут плюс сантиметр, так, вас голова більша, вас менша. Анатолія каже, шиють на замовлення. Зазвичай військові звертаються до них самі. Це запорізький напрямок. Мамі. Хлопці скинули. Це передова. Ну. У нас була така історія, 45 наборів, чоловік подзвонив. Ну, година, напевно, 8 вечора. І завтра на 9 ранку машина від'їжджає, я вас прошу. І я по дівчатах дзвоню, ми за ніч зробили. Ці комплекти підходять як для захисників, так і для захисниць. Взагалі універсальна шапка. Можна собі отак назад закладати, буде прикольненько. Вітер, хамутик, прикрилися і вуаля. Балаклава. Із залишків тканини шиють подушки. Взагалі у нас безвитратне виробництво. Ми, коли працюємо на оверлоці, у нас залишаються такі м'янькі відрізки. І нам жінка місцева надала тканину, дуже таку м'яку, теплу. І ми не набиваємо, робимо ясечки. Це може бути як подушка. У коробки з комплектами також кладуть солодощі, інколи надсилають дитячі малюнки. Також Анатолія Слободянюк розповіла, що пише вірші для захисників, які теж вкладають у посилки. Спечу 3 тонни печива, лиш свисни і сітки кілометри на плиту. Зроблю усе, що можу, навіть більше. До перемоги разом будемо йти. Якщо ви бажаєте нам допомогти надалі працювати для наших захисників, шукайте нас у Фейсбуці з хештегом «А ти у шапці». Слава Україні! Героям слава! Анастасія Кисиль, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.